Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Newsroom. Чесно скажу, я довго думав, що тема мобілізації вже дійшла до, тієї межі, після якої нічого нового вигадати просто неможливо. Здавалося, що вже все сказано, вже все зроблено, всі, так би мовити, експерименти проведені, але ні. Система знову знаходить, куди рухатися далі. І сьогоднішня тема одна з найбільш тривожних за останній час. Не через гучні заголовки, а через наслідки, які вона може мати для тисяч людей. Йдеться про зміни у роботі ВЛК і перегляд підходів до визначення придатності до служби. І перш ніж ми почнемо, я дуже коротко вам нагадаю, підписуйтесь на канал Newsroom, якщо хочете розуміти, що насправді відбувається, а не в офіційних релізах. І якщо вважаєте цю інформацію важливою, будь ласка, поставте вподобайку. Це реально дуже допомагає каналу. Отже, що сталося і чому це викликало таку, насправді, реакцію? Останніми днями з'явилася інформація про те, що можуть бути змінені правила військової лікарської комісії. Зокрема, скорочений перелік захворювань, які дають підставу для непридатності. Ключова фраза, яка прозвучала публічно – дефіцит особового складу. І от саме тут у людей починається внутрішній холод. Бо коли держава прямо говорить, людей не вистачає, будь-які зміни в медичних критеріях автоматично сприймаються не як реформування, а як зниження планки. Про який документ взагалі йдеться? Мова йде про наказ Міністерства оборони номер 402. Саме він визначає, хто придатний, обмежено придатний, непридатний до військової служби. Цей документ не новий. Він діє роками, періодично оновлюється і є базою для рішень ВЛК. Офіційна аргументація змін звучить так. Чинний перелік захворювань застарілий і не враховує сукупний стан здоров'я. Тобто, не окремо тиск, не окрема спина, а не окремо цукор, а все разом. На словах це виглядає насправді дуже логічно. Але на практиці... І тут починається головний страх. Чого ж люди бояться насправді? Люди бояться не медицини, люди бояться реальності, в якій ВЛК часто триває буквально декілька хвилин. Не годин, ні, я не обмовився, саме декілька хвилин. Коли комплексна оцінка перетворюється на поодинці не критично, значить придатний. І якщо при цьому ще й скорочують перелік підстав для непридатності, виникає дуже проста логіка. Якщо зараз не вистачає людей, то завтра планку знизять іще. Це не паніка. Це реакція на те, що ми вже бачили у 2022 році. Про що, насправді, не говорять в офіційних заявах. У реальному житті вже зараз на фронт потрапляють люди з серйозними хронічними захворюваннями. Частина з них фізично не витримує навантажень. Самі військові неодноразово говорять, кого ви нам приводите. І це не питання співчуття, це питання ефективності армії і ціни людського життя. Бо людина, яка не здатна виконувати завдання, це не ресурс, це ризик. І для себе, і для підрозділу. Насправді логіка війни без ілюзій. У будь-якій війні держава шукає ресурси. Коли один ресурс вичерпується, починають переглядати те, що ще вчора вважалося обмеженням. Учора хронічне захворювання, сьогодні не критично, а завтра доведіть, що не можете. І саме цей завтра лякає найбільше. Ще один тривожний сигнал. Паралельно обговорюється ідея передати вручення повісток органам місцевого самоврядування та поліції. На папері більше законності, у реальності масовість і системність. Не хаотично, не точково, а максимально широко. І люди це прекрасно відчувають. Друзі, якщо ви дійсно досі дивитеся це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви нас дивитесь. Місто, населений пункт або ж ви дивитесь нас там з якогось куточку світу. Для нас це справді важливо. Тепер давайте поговоримо, до чого це все може призвести. Якщо скласти всі ці елементи разом, картина вимальовується така. Більше людей з хронічними проблемами проходитимуть як придатні. Зросте кількість конфліктів і оскаржень рішень ВЛК. Армія може отримувати людей, які фізично не готові до служби. Ціна помилки – людське життя. І це вже не гіпотези.
Це те, про що говорять самі військові. Отже, що робити людині з проблемами зі здоров'ям? Скажу максимально практично. Оновіть усі медичні документи, виписки, довідки, МРТ, КТ, історію лікування. Якщо є кілька захворювань, важливо показувати сукупний стан, а не окремі діагнози. Якщо рішення ВЛК виглядає сумнівним, оскаржуйте його в законний спосіб, наскільки це можливо. Так, система зараз працює жорстко. Так, часу часто не дають, але документальна база – це єдине, що у вас є. І наостанок, я залишу вам питання, на яке сьогодні, на жаль, відповіді немає. Наскільки низько держава готова опустити планку придатності, якщо дефіцит людей буде зростати? А він буде зростати, якщо війна триватиме. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Я читаю усі коментарі. Я дякую, що ви дивитесь Newsroom. Підтримуйте канал, якщо маєте таку можливість. Ну а завершу відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви особисто, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримайте, будь ласка, нас копійчиною, якщо дійсно у вас є така можливість. Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на каналі Newsroom.